Вітаю ви на каналі TVI, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні – адмірал Ігор Кабаненко, і будемо говорити про можливі сценарії розв'язання цієї кризи, яка виникла в Україні. Будемо говорити про протидію російським сценаріям і про, ясна річ, антитерористичну операцію, яка триває. Ну, дуже багато дорікань тут, в Києві, стосовно антитерористичної операції. А чи варто було? І ви знаєте, що навіть ці європейські експерти висловлювали, ну, скажімо, ми говорили з представниками місії ОБСЄ, які казали, що це може пришвидшити деескалацію конфлікту. Ваше ставлення як професіонала на все, що відбувається? Ну, на мій погляд, повинні працювати, ми повинні чітко розділяти, по-перше, населення нашої держави. Тобто є населення, яке має свою особливу... Є люди, які з чимось не згодні, які щось не влаштовує, і так далі, так і інше. Вони розташовані регіонально і по етнічним признакам, релігійним і так далі. Тобто це не є якимось ноу-хау, новітнім ноу-хау. І з цими людьми треба розмовляти, їх треба слухати, треба вирішувати їх проблеми. Це нормальна умова любого ліберально-демократичного суспільства. І ми не є виключенням в цьому контексті. Але є принципіальна річ, яку ми повинні чітко ідентифікувати. Ми повинні відділяти цих людей від терористів, які порушують законодавство, які викрадають людей, які застосовують зброю, які здійснюють екстремістські якісь акти і так далі, такі речі. Тобто з тими людьми повинна бути зовсім інша розмова. Тобто це розмова ультиматуму і потім застосування відповідних спеціальних заходів, спеціальних засобів. Ми бачимо, що ці, знаєте, процедури, вони вже відпрацьовані у всьому світі, і вони працюють саме в такому контексті. Інших варіантів просто немає. І ми навіть бачимо, як на своїй території Російська Федерація застосовує свої спеціальні сили для того, щоб протидіяти тероризму. Те, що стосується антитерористичної операції, на мій погляд, ці повинні речі проводитись, знаєте, в абсолютно прихованому форматі, тому що ніхто не розголошує такі підходи і те, що дійсно робиться насправді. Але вони повинні бути, ці речі, чітко сплановані, продумані, спрямовані на конкретний результат, прораховані за різними сценаріями. І повинні здійснюватися для того, щоб ми повинні розуміти мету всього цього. Це забезпечення спокою, забезпечення нормальних умов життєдіяльності органів державної влади, населення, відповідних установ і так далі. Тобто саме з цією метою все це проводиться. Але є один аспект, на який би я хотів би звернути увагу. Це те, що, знаєте, на мій погляд, у нас от під впливом таких пострадянських речей, таких, знаєте, раніше комуністична партія визначала навіть що сіяти, кукурузу чи якусь іншу культуру. Тобто така, знаєте, вертикаль. Мали в Кремлі тоді, мали відповіді на всі питання, на всі запитання. Ліберально-демократичні принципи і норми, вони чітко розділяють відповідальність. Якщо прийнято рішення надати можливість працювати спецназу, працювати спеціальним органам, то цю відповідальність їм треба надати і не треба втручатися в їх справи. Треба дати їм можливість довести справу до логічного завершення. Це є дуже принциповим в контексті тих подій, які відбулися останнім часом. Тобто не можу спочатку, виконуючи обов'язки головнокомандуюча, анонсувати активну фазу антитерористичної операції, а потім ми всі очікування, як це буде на справі. Ну, на мій погляд, я ще раз хочу сказати, ці речі повинні проводитись в прихованому форматі, і якщо прийнято політичне рішення це проводити, то цей карбланш повинен відданий бути відповідним керівникам, професіоналам. Є за професійний підход в будь-якій справі. Повинні професіонали, взявши цю відповідальність, довести її до логічного завершення. Саме рівень професіоналізму виміряється не лише якимось, знаєте, справами публічними або якимись підходами мирного часу, тобто там парадами, якимись там демонстраціями і так далі, а реальними речами. От зараз це момент істини саме для цих речей, саме для професійних речей. Я переконаний, у нас є достатня кількість професіоналів і в спеціальних органах, які спроможні це робити, але знову ж хотів би звернути увагу на те, що давши їм відповідний карт-бланш, давши їм цю відповідальність,
треба дати їм можливість довести все до логічного завершення. Добре, тобто ви вбачаєте велику доцільність проведення антитерористичної операції? Я ще раз кажу, це не моє ноу-хау. Угу. Це підходи, які випробувані вже у всьому світі. І не одним роком, і не одним місяцем. Тобто це ті речі, які працюють, які доказали свою доцільність, перемовини і які, знаєте, уговори, можливо, вести в іншому форматі і з іншими соціальними групами і потрібно вести. Але, знаєте, тероризм у всьому світі ідентифікований як вкрай небезпечне явище, яке має дуже серйозні, дуже небезпечні соціальні наслідки саме для суспільства. Ну, а ви, власне, все, що відбувається на Сході, кваліфікуєте як тероризм, а не як сепаратизм? Розумієте, я ще раз хотів би звернути увагу на те, що треба чітко відділяти населення, людей, які мають свою думку, які борються за свої права, за свої свободи, за реалізацію своїх якихось намагань, відділяти від... Знаєте, є легітимне поле. В цьому легітимному полі треба працювати, вирішувати ці питання. А з іншого боку, я ще раз хочу сказати, коли починають працювати зброї, починають викрадати людей, вбивати людей, ну це зовсім інші категорії. Їх треба розділяти чітко. З першими треба робити, розмовляти, домовлятися і вирішувати їх питання. І з іншими розмова зовсім інша повинна бути. Так, коли ви говорите про те, що все ж таки розмовляти, і дуже багато ми покладали надій на нашу дипломатичну місію, на наших дипломатів, що, власне, дипломати впораються. І коли за столом перемовин учасники Женевської зустрічі зустрілися, ми думали, що ось надія на те, що все ж таки зможуть домовитися. Однак Росія продовжує нарощувати і посилювати своїх вояків на кордоні з Україною. Що це може означати? Яку ще протидію можливим російським сценаріям може запровадити Україна? Знаєте, це таке гарне і дуже серйозне запитання. Ми повинні розуміти, що все, що відбувається з боку Російської Федерації, ну це дійсно війна проти України, проти українського народу. Але це нова, незвична, її називають незвична війна, тому що ми бачимо, що мета зрозуміло, а способи і форми її досягнення не такі симетричні, як це було, як ми розуміємо це за класичною схемою. За класичною, да, схемою. Тобто, це така, знаєте, війна за уми і серця людей, така війна за ментальність, така маніпуляторна війна, в якій латентна фаза, вона дуже тривала, а от та фаза, скажімо, застосування, безпосереднього застосування військ, коли вони ставлять переможну крапку, вона така дуже стисла, дуже невелика, але, звичайно, вона також впливала. Раніше це було зовсім по-іншому. Раніше розраховували на те, що ота фаза застосування військ, в тому числі гаряча фаза застосування зброї, вона займала велику частину, а латентна була... Я хотів би сказати, один аспект звернути увагу тут, що, розуміючи це, ми повинні відповідним чином будувати свою стратегію. Вона не повинна бути лише військовою за змістом. Давайте ми про це поговоримо одразу після паузи. Якою має бути ця стратегія? Сьогодні адмірал Ігор Кабаненко в програмі «Окрема думка». Залишайтесь на цій. Ви на каналі ТВ, в програмі «Окрема думка», адмірал Ігор Кабаненко. І, власне, говоримо про те, що маємо зараз справу з війною сучасною, війною нового гатунку. І це означає, що протидіяти маємо у якийсь новий спосіб. Якою має бути ця українська протидія? Принаймні, в двох площинах, на мій погляд, повинна відбуватися з нашого боку адекватні дії. Вони за змістом, звичайно, повинна бути силова компонента застосована, повинна бути застосована вибіркова і точкова, саме для того, щоб протидіяти тим силам спеціальних операцій Російської Федерації, які сьогодні проводять глибинну спеціальну операцію на нашій території. Це не є таємницею, ми знаємо про це з фактів, які на сьогоднішній день вже доведені. Навіть в інтернеті ми можемо побачити багато свідчень цього. Тобто це повинно бути такі цільові речі, які спрямовані на нейтралізацію тої диверсійно-терористичної загрози, яка на сьогоднішній день є. Звичайно, наші Збройні Сили повинні нарощувати свою боєздатність,
для того, щоб у разі відповідного вторгнення вони могли виконати свою місію відсіч агресії. Повинні, на мій погляд, бути реалізовані інші можливості, в тому числі і можливості народного ополчення. Але важливим, на мій погляд, є також аспект, який, знову ж, враховуючи цей маніпуляторний характер цієї війни, тобто війни за уми і серця людей, ми повинні чітко розуміти, що запорукою розвитку цих сценаріїв є те, що суспільству повинна бути запропонована новітня модель, приваблива модель, яким чином буде розвиватися українська незалежність, що буде покладено в основу цього, яким чином буде побудована державна система регулювання, на яких принципах, що це не повинно, які запобіжники є від того, щоб повторилися ті речі, які були до цього, тобто олігархічна система така, які запобіжники від авторитарної системи, яким чином буде держава розгорнута на інтересу людей, саме для того, щоб забезпечити цю привабливість нашої моделі. І це також повинна, оця інформаційна річ повинна, інформаційні дії з обґрунтуванням, з відповідними стратегічними комунікаціями нашої влади з народом, вони повинні відбуватися. Саме це, на мій погляд, є важливим аспектом для того, щоб наше українське суспільство, воно бачило ці орієнтири, тому що воно сьогодні змінюється дуже швидко, саме в ментальному розумінні, саме в розумінні того, які процеси відбуваються, куди орієнтуються люди, як вони позиціонують своє майбутнє і таке інше. Тобто, сьогодні цей турбулентний період сьогодні знаходиться в такому стані нестійкої рівноваги саме в контексті пропонування нашим естеблішментам, тобто таких зрозумілих населенню і людям критеріїв розвитку, підходів до розвитку, які саме дають можливість їм повірити в те, що та модель, вона є привабливою для них, яка буде будуватися, і ця модель є тим, що людям дійсно потрібно, що необхідно. Це питання лідерства, тобто це багатогранні речі. Але насправді це і питання реформи системи світової безпеки. Тому що ми бачимо, що ніхто в світі не може гарантувати, що наша територія буде недоторканою, що не з'являться люди, які почнуть розхитувати ситуацію і, власне, впливати на стабільність незалежної України. Це сталося з Україною, але де гарантії, що це не цього, таких змін, може, навіть територіальних не зазнають наші найближчі сусіди. Ви торкнулися важливого, на мій погляд, питання. Ми повинні розуміти, що система європейської і світової безпеки дійсно з окупуванням Криму, з цією агресією, яка відбулася, такий серйозний геостратегічний сув відбувся. Таке, на мій погляд, зіткнення двох цивілізацій. Просто так воно вже зійшлося в часі і просторі, що це відбулося на території нашої держави. Але, кажучи про такі, знаєте, світову безпеку, там, європейську безпеку, тобто виклики цієї безпеці, про оті стратегічні суви, ми повинні чітко розуміти, за нас ніхто захищати не буде, ми повинні самі вибороти свою систему безпеки і знайти спосіб, як це зробити в найкращий спосіб, враховуючи цю поточну ситуацію, цю реальну ситуацію, яка сьогодні відбувається на теренах України. По-друге, звичайно, ми повинні, враховуючи цей ідентифікаційний вибір більшості населення нашої держави, ми повинні працювати з міжнародними інституціями, з нашими колегами і партнерами, саме для того, щоб залучити, принаймні, знайти і залучити існуючі, і трансформувати існуючі механізми для того, щоб не лише забезпечити свою власну безпеку, а саме для того, щоб в подальшому зробити такі запобіжники або зробити такі речі, які можуть зберегти спокій і безпекову ситуацію на цьому континенті, навіть, я би так сказав би, і навіть і в світовому масштабі. Чому я про це веду мову? Тому що тут повинні працювати як двосторонні механізми,
забезпечення безпеки, принаймні, з впливовими гравцями світовими, і міжнародні механізми. Але вони повинні враховувати цей асиметричний, цей от, це фактично нові війни, яких ніколи не було, тому що ми бачимо по Криму і по східним областям, що застосування таких маніпуляторних механізмів, вони створюють от такі підстави для того, щоб війська, застосування військ було точковим, нова місія сил спеціальних операцій, і для того, щоб війська, вони, в принципі, вигравали таку роль фіксації ситуації. Угу. Хотів би сказати ще про один аспект в цьому контексті, що, знаєте, ми повинні розуміти, що, знову ж повертаючись до попередніх акцентів, що ми повинні побудувати таку модель суспільства, яке буде стійким, тому що це також безпека, яке буде стійким стосовно цих зовнішніх впливів, маніпуляторних. Провокацій. Не тільки, я кажу про більш широкі речі, про такі маніпуляторні... Використання засобів масової інформації, так, ви говорите про інформаційну війну. Так. Але тут знаєте, що питання ідеології патріотичного виховання. Давайте ми і про справу, власне, в Україні, про стан справ і речей в українській армії ми також поговоримо, тому що те, що зробила Росія тепер в Слов'янську, вона просто відпрацювала вже цей сценарій, який використали вони в Чечні. Ну, власне, декілька експертів цю думку висловлювали. Ми продовжимо цю тему одразу після невеличкої паузи. Адмірал Ігор Кабаненко сьогодні висловлює свою окрему думку на каналі «Зв'язь». Залишайтеся з нами. Адмірал Ігор Кабаненко сьогодні висловлює свою окрему думку в ефірі каналу TVI. Отже, ми говоримо про те, що насправді Росія вкладала дуже багато в розвиток своєї армії. Ми навіть бачимо, як виглядають ці військові, як вони екіпіровані, яка в них зброя. І ми бачили, там, скажімо, я пригадую ці кадри в Криму, коли там Мамчур йшов в цих військових фуфайках, образця, звініться, 1941 року, з стягом Совєтської армії. Ми маємо те, що маємо. Ми сьогодні констатуємо, що, власне, прощання з Радянським Союзом відбувається сьогодні. Але які уроки ми мали би винести з огляду на те, що ми скасували призов, ми скасували як таке патріотичне виховання, як ми будемо повертати краще, як ми будемо користуватися здобутками нового, і, власне, тепер, ну, хоча б в інформаційній війні, ми мали би, зрештою, отримати перемогу. Сьогодні відбуваються вже дискусії в експертному середовищі, яка ж архітектура нашої армії, взагалі сектору безпеки, доцільна архітектура повинна бути. І повинен відверто сказати, що таке зіткнення по великому рахунку таких двох полярних підходів. Перший підхід, який базується на стандартах колишнього Радянського Союзу, тобто це велика армія, це танкові стратегії, це призов, і так далі. Тобто, не хочу вдаватися інший. Це такий європейський підхід, який поєднує в себе мотиви. Тому що ми повинні розуміти, що в ліберально-демократичному суспільстві, знаєте, все повинно вирішуватись на професійній основі. Тому що і така важлива професія, як професія військова, вона повинна бути стимульована, мотивована відповідним чином. Тобто це в тому числі і питання гідної оплати цієї праці. Тобто це, якщо ми чітко розуміємо, що це професія, ми повинні розуміти, що, причому професія дуже важлива і небезпечна, і вона потребує великої самооддачі людей, тоді ми повинні чітко ідентифікувати, що вона повинна бути гідно оплачувана, вона повинна, ці люди повинні бути забезпечені, і вони повинні бути стимульовані в необхідний період віддати своє життя за свою державу і за захист тих цінностей, того способу життя, який існує в державі. Звичайно, це, тобто, знову ж таки, це європейський підхід, це повинно бути поєднано з відповідним добровільним. Тобто, тут не може бути примуса, тому що строкова служба – це примус. Ну, примус, ми бачимо, як це працює і які наслідки. Як скоріше, не працює. Як це не працює. Тобто це добровільний принцип, можна взяти шведську модель, можна взяти іншу швейцарську модель, можна взяти ізраїльську модель. Тобто на добровільному принципу, знову ж таки, поєднуючись з військово-патріотичним вихованням, але знову ж таки,
Це питання системності. Системності в багатьох аспектах. Люди, патріотизм – це не те, що виховується шляхом якихось постулатних лекцій або якихось виступів. Це стиль життя, це спосіб життя, це переконання в тому, що ми живемо в тому суспільстві, яке захищає наші інтереси і так далі. Тобто це досить широке поняття. Так, і це є речі, яким все ж таки можна навчити, тому що коли ви кажете, що тут не можна брати всіх, та, тут треба добра воля призовника, але як переконати його? Яка має бути філософія для того, щоб все ж таки виховати цих людей? Це людина, добровільність, я мав на увазі, це служба в резерві, так звана служба в резерві, тобто це, знову ж таки, мотивована служба в резерві, це можливість удосконалювати свої навички на якомусь періодичному принципі з використанням навчально-матеріальної бази Збройних сил. Тобто ці системи працюють, вже відпрацьовані достатньо в європейському середовищі, просто вони повинні бути адаптовані до наших вимог і повинні працювати. Тобто, знову ж хотів би сказати, що це добровільний принцип. А добровільність виходить від того, що люди повинні, знаєте, на свідомому рівні, на мій погляд, розуміти, що вони мають покликання, чоловіки, жінки, мають покликання прикласти своїх зусиль для захисту своєї держави. Це працювало навіть, ми повинні згадати, це працювало ще в роки радянсько-фінської війни. Коли співвідношення фінських військ було в 100 разів менше, ніж радянської армії. Але перемогли в цій війні фіни. Тому що це була саме опора на оце патріотизм населення, переконання в тому, що їх спосіб життя, їх цінності, вони чужді тому, що насаджуються з боку радянської Росії. І саме от переконання, опора на саме патріотично налаштоване населення – вона дозволила тоді Фінляндії вистояти в тій непростій, дуже непростій війни, яка тоді відбувалася в той період. Ми повинні, на мій погляд, цей досвід використати і зараз. Тому що величезна кількість наших людей, така енергія дуже сильна знизу, яка свідчить про те, що українські громадяни, вони хочуть захистити нашу державу, що цінності, які насаждаються з боку Росії, такі імперські цінності, такий імперський спосіб життя, такий, знаєте, державний капіталізм, не сприймається, тому що ми повинні розуміти, що така імперська стабільність, так звана, це стабільність величезною кількістю викликів саме для населення. І ми знаємо позицію Кремля стосовно того, що таке, як вони позиціонують Росію, позиціонують Україну, як позиціонують, що як в цих планах населення України позиціонується, тобто намагання, по суті, це намагання поставити нас на коліна, і в цих умовах ми повинні розраховувати на те, що величезна кількість нашого населення, вона готова захищати свої цінності, в тому числі на територіальному принципі. Тому ці територіальні формування, це територіальне утворення, на мій погляд, це такий цікавий підхід з точки зору використання цього в народному ополченні. Знову ж хотів би наголосити, що я вже не раз про це казав, що в цій ситуації ми маємо все можливе для того, щоб вистояти. Питання заключається в тому, щоб найбільш ефективний, професійний спосіб використати всі ці можливості. Дякую, надзвичайно, що ви знайшли час сьогодні в своєму робочому графіку і взяли участь в нашій програмі. Я нагадаю, що адмірал Ігор Кабаненко сьогодні висловив свою окрему думку в ефірі каналу TVI. Дякую за довіру до TVI. На все добре.